Програма «Новий день» триває. Нагадаю, сьогодні свято першого дзвоника. Цьогоріч у Вінниці за парти сядуть 5286 першокласників. І всі вони будуть навчатися вже у новій українській школі. Як адаптувати дітей та їхніх батьків до нового навчального року, нам у студії розповість психолог Анна Катрук після коротенького досьє. Анна Катрук – психолог, психоаналітик, автор жіночих програм розвитку, член Асоціації психотерапевтів і психоаналітиків України. Досвід практичної діяльності Анни Катрук більше 11 років. Заміжня, щаслива мама двох доньок. Життєва кредо – не пливи за течією, не пливи проти течії. Пливи туди, куди тобі потрібно. Доброго ранку, пані Анно. Рада вас вітати в нашій студії. Доброго ранку. І перше питання буде не як до психолога вам, а як мамі двох донечок. Як готувались до 1 вересня, до Дня знань? По-перше, ми гарно провели літо. По-перше, ми гарно відпочили, оздоровилися. І я помітила, як підросли діти. І, власне, я не та мама, яка заставляє ціле літо сидіти над підручниками. Ми не вирішуємо задачі, ми не пишемо. Єдине, що ми читаємо. Відпочинок. Ми відпочиваємо і ми читаємо. І читання – це не робота, це насолода. Ну, так принаймні, ми в сім'ї вважаємо. Художню літературу. Так. І тому, власне, найголовніше – це ми гарно відпочили, відмітили це літо, і ми сподіваємося, що осінь буде ще цікавіша. У нас є плани на осінь, у нас є плани на зиму. І ми живемо майбутнім, ми очікуємо, що буде гарного в цьому сезоні, в цьому році. Тому що старшій дочці моїй вже скоро буде 16, вона перейшла в 11 клас. Такий відповідальний рік. А менша в другий. Тому отак ми налаштовуємося на різні рівні, тому що в однієї одні завдання, в іншої інші, але сім'я якось має прилаштовуватись до кожної, я вважаю. Дівчатка, 1 вересня чекайте, адже новий одяг, так, нові підручники, нові зошити, так? Я вважаю, що це дуже стимулює радість від навчання. Оці маленькі радощі, оці гарні олівчики, гарна ручка, блокнотик, канцтовари, рюкзачок, шкільне вбрання. Це все допомагає, це не лише дівчатам, але й хлопцям допомагає налаштуватися на те, що гарний настрій, початок. Те, що в них починається ще і отакий аспект життя, як навчання. І в ньому має бути радість. Це не має бути занадто чимось таким коштовним, дорогим, але воно має бути підходящим для цієї дитини. Дитина має приймати участь в тому, щоб підбирати собі одяг, підбирати, дивитися, чи їй зручно буде сидіти. І батьки мають думати про той шкільний одяг, чи буде зручно дитині знаходитись в ньому півдня або, можливо, цілий день, в кого як навчання триває. Взагалі, як ви відноситесь до шкільної форми? Це практично, з одної сторони, а з іншої сторони дитина не так само може самовиражається, скажімо так. Я вважаю, що це гарний досвід того, щоб позонувати своє життя. Тому що коли ми надягаємо на себе шкуру отаку ділову, ми налаштовуємось. Це як, на серйозне, на навчання. Це як така рамка, яка дозволяє налаштуватися на робочий лад, на навчання. А коли ти приходиш додому, ти знімаєш, і ти знаєш, що ти відпочиваєш. І разом з тим немає цього неврозу зранку, що ще надіти, немає такого саблазну вдіти щось таке, що заборонене. Є зрозумілі, чіткі правила. І тоді дитина не має зайвого неврозу. Розумієте? Зайвий невроз, немає зайвого стресу, що «О, я зараз це, а зараз це, а от Маша перейшла в тому, а я тобто не можу прийти в такому». Тоді більш-менш в рівних умовах навчаються, так? Шкільний одяг стає лише додатком, а не головне. Це лише фон, це не фігура в цьому процесі. Головне – це знання, це те, що вони можуть там почути, те, як вони можуть презентувати свої якісь навички, знання, те, як вони взаємодіють. Це важливіше. Одяг – це лише допомога, це фон. Зараз в соціальних мережах активно обговорюють батьки початок навчального року. І різні фотожаби, батьки, ну, типу батьки біжать в аптеку і купують заспокійливі засоби.
Підскажіть, будь ласка, як побороти стрес, як адаптувати не лише дітей до нового навчального року, а й батьків теж? Адже батьки часто сіють паніку. Давайте з батьків і почнемо. Власне, коли ми ходили в школу, то багато з нас чекали того 1 вересня, аби побачитися з друзями, аби дізнатися, як хто провів літо, аби показати, що ти вмієш, що тобі купили, як ти кудись подорожував. І ми чекали. Багато з нас, можливо, дехто не чекав так. Але зараз батьки в іншій ролі, і вони ніби не бачать цю радість дитячу, що діти справді теж хочуть побачити одне одного, тому що ми соціальні істоти, і нам важливо, щоб у нас було якесь своє суспільство, своє коло оточення. А батьки переживають за те, що їм прийдеться робити уроки разом з дітьми. І тут такий момент, по-перше, справді зараз інформації багато. І світ швидкий, і багато завдань, багато неврозів у самих батьків, багато стресів у самих батьків. І тут діти, ще вони живуть зовсім в іншому середовищі, ніж ми. І батьки мусять десь допомагати дітям. Але завдання батьків не зробити за дітей, не постійно вчити до 9-го, до 11-го класу уроки, а допомогти дитині вчитися самостійно, пояснити і делегувати цю відповідальність. Навчити навчатись, так? Так, делегувати цю відповідальність. Звичайно, це краще робиться, коли вчитель в тандемі з батьками, коли вчитель це вміє робити і робить це, коли вчитель на своєму місці і любить свою роботу. Він тоді передає цю відповідальність дитині. Це дитяча відповідальність, це перша робота дитини – вчитися. А от батьки, які дуже хочуть сподобатися вчителям, або які не вміють пристосуватися до того рівня інтелекту, який є в дитини, не знають, як дитину в цей процес включити, їх дуже багато в навчанні, і вони дійсно до останнього дзвоника, до останнього, саме в 11 класі, дзвоника, контролює дитину, вчаться разом з нею. І це виснажує. І це, власне, і не потрібно. Дитина має за ці роки навчитися існувати самостійно. Іноді батьки важче переживають погану оцінку, чим діти. Це тому, що якщо дитина не так гарно вчиться, як хотіли б вони, це для них символізує, що вони погані батьки. Все. Тільки є такий зв'язок, навіть якщо він не усвідомлюється, батьки відразу хочуть позбутися цього гнітучого почуття і скидують на дитину. Це ти такий, ти не такий. Потрібно зрозуміти, що в дитини є свій темп, в кожної дитини є свій темп. В кожної дитини є свій рівень інтелекту, і його треба піднімати поступово. Якщо ви перенагрузите дитину, вона просто, взагалі в неї опустяться руки. Не треба зайвого тиску робити на дитину. І оцей весь стрес, що ой, 1 вересня, замість того, щоб радіти, що це новий етап, новий клас, ти тепер на рік старший, ти дізнаєшся нове. Ти дізнаєшся нове, ти побачиш, як виросли твої друзі. Ти подивися на свій шкільний костюм минулорічний. Ти в нього не влазиш, ти такий високий став. Уяви, як твої однокласники. А що тобі сподобалося? Треба вміти питати дитину про школу, що сьогодні було цікавого, що тобі сподобалося. Тому що ми зазвичай, які проблеми, які оцінки, які, справді зараз рівень усвідомленості батьків росте. І це дуже мене як психолога радує. Однак ще є батьки, які справді навіть фізично карають дітей за те, що вони приносять погані оцінки. Як вдома заходити дитину виконувати домашнє завдання? Я знаю, є батьки, які часто підкуповують дітей. Давайте зробиш домашнє завдання. Давайте перейдемо поступово. Перш ніж вже виконувати, давайте поступово зробимо цей переход. По-перше, можна зробити дитині стрес, це гуляючи до останнього дня літа до 11, до 12 і 1 вересня розбудити о 6. А можна, як роблять розумні батьки, здорово переформатувати режим дня. Перш за все, режим сну. Це потрошки раніше класти, потрошки раніше будити, почати вже будити дитину і почати вкладати раніше. І сонечко в цьому допомагає, тому що світовий день скоротився, і тепер вже в 9 майже темно, і дитину можна спокійно вкладати. Тобто завтра в неділю
хоч і неділя, вихідний, все ж дитину краще збудити зранку. Взагалі бажано, щоб режим дня зберігався і на протязі року. Наприклад, будні дні ми будемо раніше дитину, раніше вкладаємо. У вихідні дні ми даємо можливість дитині трішечки пізніше лягти, трішечки пізніше встати. Однак неділя вечір вона має вкладатися рано. Неділя вечір – це вже накануні понеділка. Вона має мати достатньо часу виспатися. Тому що сон – запорука потім здоров'я, запорука сил. І того, що дитина не буде спати на уроці, а вона буде слухати і, можливо, таки знайде щось там цікаве для себе. Але якщо вона не виспана, якщо вона не їсть і не п'є води достатньо, і не дихає свіжим повітрям, вона не зможе. Тому що ці процеси відповідають за виживання. Виживання завжди сильніше, ніж ті вправи, які стосуються вже освіти, навчання, якихось навиків. Виживання важливіше. Тому ці питання мають контролювати батьки. Нормальний сон, і в неділю дитина має, можливо, вона дещо трішечки пізніше поспить зранку, але ввечері вона має лягти раніше, щоб вона була виспана. Звичайно, їжа, вода, повітря. Це має бути. І бажано, щоб в родині був якийсь ритуал відходу до сну, для того, щоб дитина відчувала, що вона не лише навчається і нікому діла немає, але вона якийсь час проводить з батьками. Або це може бути прогулянка перед сном, повільна, да? коли вже вимикаються гаджети. Якась має бути традиція, так? Да, сімейна. Це має бути традиція і ритуал. Це має бути постійно, тому що тоді виробляється звичка і організм поступово готується. Все, ми відпочиваємо, а значить, якщо організм готується, то сон відбувається якісніше і дитина більш готова зранку встати. І з радістю те запитання, яке ви задали, як же ж зробити, щоб вона з радістю йшла. Має бути спільна традиція з батьками, або прогулянка, або читання книг, коли навіть дитина вже вміє читати, але батьки читають щось більш важке, що дитина ще не може подолати, але дуже цікаве, щоб заохочувати її до цього світу, світу уяви, світу героїв, світу якогось ще життя. І тим самим поруч сидячи або лежачи, тілесний контакт і оце разом перебування з батьками, дитина відчуває, що не тільки її завжди заставляють і ця муштра, що тільки мусиш. Ні, а є ще колись моменти, коли спокійне, тепле, душевне спілкування з батьками. Тобто гарний сон, збалансоване харчування, свіже повітря, достатньо води. І режим обов'язково. І режим. Так? І зустрічати дитину після школи з позитивними запитаннями, так? Що цікаво відбулося, що тобі сподобалося, так? А не які оцінки і... І навіть якщо дитина розказує щось сумне, це її вибір. Справді слухати і намагатися спитати, а що ти відчував, а як ти хотів поступити, як ти поступив, а чому так, а як ти хотів, що б ти хотів зробити. А от якби ти був героєм своїм, да? То як би твій герой поступив, якби твій герой потрапив в таку саму ситуацію, як би він поступив? Тобто давати дитині ресурс, а не так, завжди ти такий, де ти ні з ким не дружиш. Таке не можна дитині говорити, тому що від цього опускаються, таке не можна і дорослим говорити, тому що від цього опускаються руки. А дитині, тим паче, особливо перший місяць відбувається адаптація. В когось раніше, але приблизно місяць іде на те, щоб звикнути, що от життя тепер отаке, що ми тепер ходимо, живемо від дзвоника до дзвоника і знаходити в цьому ресурсні стани. Все ж таки, варто заохочувати дитину до домашнього завдання. Наприклад, зробиш домашнє завдання, підеш гратись. Зробиш домашнє завдання, сядеш в комп'ютерні ігри, пограєш. Якщо це так звучить, як підкуп, то це, шантаж, я б сказала. То це трошечки сильна прив'язка. Тоді немає відповідальності дитини. Не буде гри, то не буду робити уроки. Ага, зламався планшет, а то я сьогодні можу не робити уроки. Або немає інтернету, я сьогодні можу не робити уроки. Ні, уроки – це відповідальність дитини. Дитина цього не розуміє.
це мають донести до неї батьки. Для цього дитина має розуміти, що батьки щось роблять, батьки працюють. І батьки можуть розказувати щось нейтральне про свою роботу. Не те, що «О Боже, який в мене начальник, чи я тяжко працюю», а говорити щось таке, що іноді мені не хочеться, але я, коли я приходжу, я включаюся і розумію, яке я важливе, яку важливу справу я роблю. І люди, ти знаєш, сьогодні прийшли і сказали мені, от дякую, що ви тоді так-то зробили гарну свою роботу, це мені вийшло. То варто ділитися з дитиною цим. Тоді дитина розуміє, що все, що робиться, воно має якісь потім наслідки. І якщо ти зробиш зараз якусь гарну справу, воно може навіть через рік тільки побачиш ті наслідки. І для кого це справді важливо? І потрошки перенести оце відчуття, що те, що дитина робить, це важливо. Не знецінювати, по-перше, батькам. А, що ти робиш там? Та я в твоєму віці. Не знецінювати, тому що в дитини інший шлях. Дитина, можливо, не така, як ви в такому ж віці, але в чомусь іншому вона переважає. Бачити сильні сторони. І в дитини ця мотивація, діти як хочуть? Хоч вони бачать шикарне життя, вони бачать цих блогерів юних, і вони хочуть так, як вони, подорожувати, відкривати купу іграшок. Вони не розуміють, що це так само робота. Про це з ними варто поговорити. Це робота. Люди знімають, люди придумують, що зняти. Ти уявляєш, вони оце, от щоб був цей ролик, вони мусили то-то-то-то зробити. І якщо дитина хоче, наприклад, я виросту, я буду крутим, в мене буде там хамер, наприклад. І цей хлопчик не розуміє, як уроки сьогодні приведуть його до хамера потім. І тільки коли… Ланцюжок потрібно пояснити дитині. Тільки коли цей ланцюжок проводиш, тоді дитина може не відразу, не з першого разу, але усвідомити, що справді то важливо. Наприклад, для чого відступати саме дві клітинки, чотири клітинки так само. Деякі батьки самі говорять, це дурня. Тим самим вони… Знівельовують те, що вимагає вчитель згідно програми. Тут варто краще навпаки сказати, розумієш, здається, що це ніби не потрібно, але це привчає тебе гарно організовувати простір на папері, це по-перше. По-друге, гарно вести документи і потім, коли ти будеш дорослою людиною, ти зможеш підписувати договори на великі суми, правильно створювати ці договори. Для чого тобі читати? Для того, щоб якщо ти не будеш читати, ти не знаєш, що ти підпишеш. Там дрібнесенькими літерами іноді написані такі умови, що точно того хамера не буде. А от якщо ти будеш це вміти, ти зможеш бути юристом, якщо ти будеш такий дуже пунктуальний, ти зможеш бути, для чого ці твори, для чого це мені фантазувати, ці проекти, ти зможеш бути гарним журналістом, якщо ти навчишся, ти зараз тренуєшся, і ти зможеш це мати, показувати цих людей, професії, показувати, що вони пройшли якийсь шлях, що це не просто отак от їх показують по телебаченню. Вони щось зробили для того, щоб це телебачення захотіло їх бачити. Да? Що вони пройшли якийсь шлях. Показувати цей шлях. Можливо, знайомити своїми друзями, говорити дещо про роботу, про те, а як ти вчився, а що тобі допомогло. Власний приклад показувати, життя, розказувати. Життя, тому що ходять ці картинки, да, оці фотожаби, як ви кажете, про те, що як мені це знадобилося в житті, як мені це знадобилося в житті. І в якийсь момент моя старша донька, як тільки вона, мабуть, їй було чи 12, чи 13 років, такий її підлітковий вік, купа протесту, на що мені це треба, от це мені не знадобилося в житті. А я їй говорю, ти знаєш, так як розвивається твій мозок в цьому віці, він вже не буде розвиватися в 35. І зараз, так, ти цю інформацію можеш потім замінити. Ця конкретна інформація, можливо, тобі не знадобиться. Але от та дорожка в головному мозку з тих нейронних зв'язків, вона тобі знадобиться. Ти замість, вона вже буде прокладена. Яку ти інформацію туди покладеш, це вже твоя буде доросла справа, але в тебе вже буде розвинений мозок. Якщо ти не будеш цього робити, тоді ти навіть захочеш, тобі буде це набагато важче робити. І для неї це конкретно було таким пояснення. Ресурсом для того, щоб все ж таки от витримати той складний період, тому що зазвичай в 12-13 їм дуже не хочеться вчитися, в них інші потреби виходять на передній план, але це, коли це навчання все ж таки є, то
то вони розуміють потім свій шлях і вони якось більше себе поважають. Я дякую вам за розмову, за порадою. Сподіваюся, нашим телеглядачам вони будуть на користь. Я нагадаю, що у нас у студії була психолог Анна Катрук. Далі дивимось музичний кліп, після якого знову повернемось у нашу студію.